Податкова служба Прикарпаття завжди відкрита для співпраці з бізнесом. Круглі столи, семінари, консультування, зустрічі з представниками громадських організацій, журналістами, гарячі телефонні лінії – це основні переваги такої співпраці, яка дає позитивний результат. В Державній податковій інспекції у Яремчі відбулася зустріч суб'єктів господарювання, в тому числі і туристичного бізнесу, з головою ДПС в Івано-Франківській області Віктором Рахмілем. В конструктивному діалозі спільно знаходяться шляхи вирішення проблемних питань, одним з яких ще залишається зарплата в конвертах. Податківці два роки не перевіряють малий і середній бізнес. При цьому податкова культура загалом тримає високий рейтинг. І кількість підприємців, які чесно сплачують податки, збільшується. Хоча є і прикрі випадки приховування податків. Яремче – одне із найбільш, мабуть, інвестиційно привабливих регіонів в області. Тому, як на мене, головне завдання – це допомогти бізнесу в рамках правового поля розвиватись. Причому легко сплачувати податки, не ховатись від податків. Я думаю, що пора, коли ми бігали і грались в котика-мишку, одні одного доганяють, по-моєму, мала би відійти в минуле. Сьогодні зібрались для того, щоб поговорити на цю тему, тому що я вважаю нижче рівня цивілізованих стосунків, коли, повторюсь, мабуть, коли один доганяє іншого, штрафує, фотографує. Невже ми не можемо жити в нормальних цивілізованих умовах і в рамках діючого правового поля легалізувати найманих осіб? Яремче особливо вирізняється тою проблематикою, що, скажімо, досить багато іногороднього бізнесу, в тому числі і іноземного бізнесу. І, на жаль, іноземці, і, на жаль, іногородні представники, ну, якщо можна так сказати, трошки запозичили не позитивну сторону, а негативну сторону нашу. Не принесли сюди позитив у сплаті податків, а принесли негатив, чи набрались негативу, мабуть, який притаманний, ну, окремим, я підкреслюю, окремим ділкам підприємництва. Найбільше зловживання – це заробітна плата в конверта, найбільше зловживання – це, власне, неоформлені наймані працівники. Сьогодні, мабуть, пора давно зрозуміти, що пенсія наших батьків, пенсія наших дідусів, бабусь і так далі – це відрахування сьогоднішнього підприємництва. Говорити про збільшення, коли ми не платимо, навряд чи можливо. Туризм в останні роки, особливо останній, 2012 рік в області, особливо Яремчанщина, знову вже демонструє досить прогресивні тенденції, демонструє позитивну динаміку. Скажімо, Яремче входить в перелік тих регіонів, де зросла кількість підприємців. Тому, власне, мабуть, і спроби уряду, сьогодні намагання уряду десь запровадити проекти пільгового кредитування малого бізнесу, в першу чергу будуть адаптуватись чи, власне, на цій території. Яремчанщина веде перед в туристичному розвитку нашого краю. 2012 року завдяки туризму зведений бюджет Яремчі отримав понад 6 мільйонів гривень, що на 37,7% більше від 2011 року. На сьогодні у нас продовжується туристичний сезон. Підприємці працюють, відпочивають. Люди заробляють гроші, отримують прибутки, а відповідно думають, як їх заплатити. Як за попередній період, так і за цей, коли закінчиться туристичний сезон. Тому на сьогодні вирішено провести таку зустріч, діалог з бізнесом про перспективи отримання прибутків, сплати податків і проведення бізнесу на території Яремчанщини. На сьогодні у нас зареєстровано 1692 підприємці, основні платники податків, фізичні особи, 348 юридичних осіб та ще майже 500 іногородніх платників податків, які зареєстровані в інших містах, областях України, але є платниками окремих податків на території Яремчанщини. Тобто платять податок за землю, туристичний збір, податок на доходи фізичних осіб. Отже, поверх 2000 платників податків наших і 500 інших платників податків з інших регіонів складають на сьогодні, скажімо так, основу бізнесову Яремчанщини. Виявлено під час перевірок
багато громадян, які не могли представити на момент перевірки документи про своє працевлаштування в того чи іншого суб'єкта господарювання. В процесі вже після проведення перевірок вияснялося, чи є та людина оформлена працівником легальним у СПД чи ні. Але я хочу сказати, що можливості перевірки носять не основний характер, не фіскальний, не перевірочний, а превентивний. Тобто вони дають змогу підприємцям оформити належним чином трудові відносини з своїми найманими працівниками, оскільки знають, що проводяться перевірки на території Рівненщини. І вже знаєте, як сільське радіо, так? Від одного до другого передають, що проводяться перевірки, обстеження, тому легалізуйте найманих працівників, чисто по-дружньому радять один другому. Тому це все виявилося в те, що в центрі зайнятості активізувалася реєстрація договорів про працевлаштування, і за січень місяць їх є 104. В той же час, як в минулому, в січні 2011 року, ця цифра складала близько 65-70 договорів за відповідний місяць. Якщо говорити цифрами, буквально кілька цифр озвучу. Цього року сплачено до держави, за 2012 рік поступило до зведеного бюджету понад 44 мільйони. Податків зборів, в тому числі 32 мільйони 700 тисяч до місцевого бюджету. А це більше як на 3,5 мільйони, ніж якщо порівнювати з попереднім 2011 роком. Отже, це суттєве поповнення місцевих бюджетів. 3,5 мільйони – це великі цифри для Яремчанщини. Завжди відкрито працюють прокати. Вони реєструються, постійно знають, що вони, скажімо так, на виду, оскільки вони знаходяться попри біля доріг в основному, і реклама їхня розвинута, тому вони всі в нас зареєстровані. Розвивається готельний бізнес, розвивається відповідно громадське харчування, оскільки треба туристів годувати, та інші супутні туристичні послуги. З року в рік кількість платників податків зростає, а відповідно зростають надходження до місцевого бюджету. Уже в січні 2013 року свій бізнес у Яремчанській ДПІ зареєстрували 16 фізичних осіб та одна юридична особа. Проблемним залишається питання бізнесменів з інших міст, які реєструються за місцем проживання – Донецьк, Київ, Харків – і там же сплачують податки. Тоді весь тягар підтримки інфраструктури, доріг, вивозу сміття лягає виключно на плечі місцевих підприємців з Яремчанщини. Наскільки бюджет Яремчанщини відчуває поступлення від туристичного бізнесу? За 2012 рік до міського бюджету поступило 4 мільйони 57 тисяч гривень. Зокрема, сказати потрібно про те, що у нас на території Яремчанської міської ради є 552 зелені садиби, 47 готелів, 48 рекреаційного призначення комплексів, 306 об'єктів торгівлі та ресторанного господарства. Все це якраз і дає саме цю суму. Ми зацікавлені в тому, щоб податки йшли до місцевого бюджету, але зараз таке законодавство, де підприємці реєструються по місцю, де вони приписані. В цьому бюджет втрачає і втрачає немало, це десь біля 2 мільйонів гривень. Ми в цьому напрямку працюємо разом із податковою. Осіб, які займаються підприємницькою діяльністю, 1692 підприємці. Найбільше, хто зареєструвався, це саме зелені садиби. Там, де працюють наймані працівники, і ми сприяємо в тому, так само, як і податкова. Тому що це залежить від самих же підприємців, від їхньої безпосередньо моралі, адже це є зарплати вчителям, працівникам охорони здоров'я, це є відповідні соціальні допомоги. А що кажуть самі підприємці? Які в них зауваження, пропозиції, погляди та висновки? Розмова була з глибоким відчуттям обов'язку сплати податків, але відверта. Якраз в таким живім діалозі від підприємців можна почути всі недоліки законодавства чи інші проблемні питання. Дуже приємно, що в останні роки податківці відносяться до роботи підприємців з великим розумінням. Вони сьогодні виступають не як тільки контролери, а як
як помічники, як радники, які хочуть, щоб підприємство працювало, розвивалося, і щоб за рахунок розвитку підприємств сплачувалися податки. Що найбільше нас мучить? Мені здається, що найбільше нас мучить те, що наша робота не передбачувана. Ми не можемо планувати роботу на певний період. А раз ми не можемо планувати, бо що не буде, можуть бути люди або не бути, ми тоді не можемо планувати оформлення працівників на постійну основу. Значить, дуже погано, що нам не дозволяють часткове оформлення або по яких договірне оформлення, так як ми визиваємо цих людей. Вони сидять, а ми їм платимо зарплату. Платимо зарплату та ще й платимо всі податки і відрахування. Значить, а заїде група, значить, визвали, може, треба і більше. Десь лишнього чоловіка можна попастися і мати неприємності. Щоб успішно розвивалося підприємство, це потрібно всього дуже, дуже просто, дуже мало. Потрібно просто їм, людям не заважати працювати. І на щастя, я би сказав, що поки що у нас якраз саме із податковою інспекцією так воно і відбувається. Ми не відчуваємо такого якогось там, допустимо, тиску чи якогось надмірних якихось там перевірок, чи що люди працюють. Хіба що десь забувся, щось зробив не так, тепер, звичайно, поправлять і поставлять на путь, на шлях такий істинний, такий, як має бути. І нам дуже приємно, що такі в нас в Яремчі побудована прекрасна будівля, де ми можемо збиратися, отримувати консультації, такі, як потрібно. І, в принципі, можна сказати, що в нас співпраця з податковою на нормальному такому рівні. І далі так само буде все добре. Скажу, що будь-який, напевно, бізнес – це є життя. А життя є щось пропадає, щось знову народжується. Тому що от, коли люди починають якусь справу, у когось одного вона йде, у когось не йде. І одні закриваються, другі відкриваються. І це є життя, це тут від того не відійдеш. Так, щоб це було масово, що щось там виходить, там не виходить, то я такого не знаю. Люди одні будують зараз нові готелі, нові ресторани, нові бари будують, другі, можливо, там і йому не виходить по різних обставинах, і вони закривають там. Ну, є попит піднімається, і попит є, і пропозиція так само опускається. Так що я думаю, це життя, ми від того ніде не дінемося. Воно так було, напевно, є і, напевно, буде. Треба, щоб більше працювати в напрямку і з органами місцевого самоврядування, щоб координували, які саме галузі потрібно розвивати в тому чи іншому населеному пункті, тут в нас там чи тому, що крім просто, якщо у нас багато будується готелів, то вони перенасичуються, але тоді людям треба давати якісь можливість десь якісь інші атракції, хто називають. Значить, щоб було там, крім того, що він на екскурсію може піти, щоб були ще якісь інші там відпочинкові заклади. Можливо, навіть на нашій території, що суттєво. Можливо, що я би сказав, що треба було би розвивати і санаторно-курортну справу, яка в нас санаторії є. І навколо санаторію цих також крутиться життя. Ну, важкі роки. Вони всі важкі. Ну, 99-й рік трошки було легше починати, так як ми були більш молоді, енергійні. Ну, зараз воно все одно можна працювати. Порівняно з минулими роками, 2009-й, коли була криза, то зараз трошки краще. Зараз в електронному вигляді зробили звіти, що майже ми не спілкуємося, не звертаємося. Ну, якщо треба нам допомогти, ну, як підприємцям, то нам можуть допомогти, проконсультувати, порадити. Такого раніше не було. Зараз можна навіть порадитися чи по інтернету, чи зателефонувати. Ніхто ніколи не відмовляє в допомозі. Податкового тиску не відчуваю. Не відчуваю. Вчасно платити податки, щоб не було штрафні санкції і пеня, і можна працювати. Підприємці на зустрічі висловлювали обурення жахливим станом доріг, що заважає туристичному розвитку, відсутністю сприятливої кредитної політики в державі, неврегульованим законодавством, чіткому розподілі «зелена садиба» чи «готель». Звичайно, не всі ці питання в компетенції податкової служби. Але всі пропозиції взято до уваги. Такі зустрічі податківці організовуватимуть і надалі в усіх районах області.